Вітаю! Ви дивитесь головні новини Хмельниччини. У студії працює Вікторія Земба. На вихідних коронавірус виявили у молодшої сестри перинатального центру Кам'янець-Подільського. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Михайло Сімашкевич. За рішенням оперативного штабу, на режим ізоляції переведуть відділення патології вагітних цього закладу. За неділю там протестували 97 контактних осіб. Про результати поки невідомо. Місцева влада планує виділити додаткові кошти на боротьбу із пандемією на сесії, яку запланували на 22 травня. Закумулювали кошти в бюджеті міста з своїх зарплат, і вони будуть використані на доплату лікарям, які впродовж 2 місяців були на передовій. У першу чергу це інфекційне відділення, мобільна бригада. Також близько 500 тисяч плануємо виділити додатково на засоби лікарень. Хмельницька інфекційна лікарня заповнена хворими на ковід на третину від своїх можливостей. Чутки про її перенаповненість простував заступник голови адміністрації Роман Примуш. Зараз у цьому базовому медичному закладі знаходиться 57 хворих на коронавірус, а максимальна кількість ліжкомісць – 200. В області ще 2 заклади наразі лікують пацієнтів із ковід. У Славуті – там 2 людини, та у Шепетівці – 1 особа. Цей пацієнт уже на шляху одужання. Ця особа перебувала на апараті ШВЛ, зараз вона вже знята з цього апарату ШВЛ, тобто стан її покращився. І на цьому тижні, якщо все буде гаразд, цю людину будуть переводити в загальне відділення. Хочу наголосити на тому, що вже проведено 2 ПЛР-дослідження цієї особи, вони були негативні. Від сьогодні в Україні будуть відстежувати ціни на продукти харчування та протиепідеміологічні засоби. 18 травня набула чинності відповідна постанова Кабміну. Моніторити здорожчання гречки, яєць, молока, хліба, масла, цукру, макаронів і курятини, а також карантинних аптечних товарів, масок, антисептиків, парацетамолу тощо. Чіткого механізму, як саме діятиме новоприйнятий документ, наразі іще немає. Тож наразі ціни скоріше беруть під спостереження, розраховуючи хіба що на добросовісність самих продавців. Оксана Чушкіна далі. Ціни контролюватимуть. На 2-й місяць карантину в Україні нарешті анонсували початок загальнодержавної кампанії з регулювання цін. Під пильним наглядом наразі базові продукти харчування, засоби індивідуального захисту та деякі ліки. Хмельничани певні, це правильно, адже старт карантину показав справжнє обличчя українських торговців. Дуже підняли ціни, а що, знаєте, ці фейки йдуть по мережі, то треба чесник, то треба лімони, а продавці бігом піднімають ціни і на лімони, і на часник, на все дуже було підняти ціни. Пані Галина давно на пенсії, зізнається, самій пощастило, бо заробила більше, аніж мінімалку у 2000. На необхідні самі речі, каже, стало, а от сусідці довелося допомагати. Підняли ціни на ті маски, антисептик довгокосмічних, і не всі люди могли це купити, бо є такі люди, що живуть на мінімальну пенсію, їм це дуже тяжко. Я знаю, у мене бабця-сусідка приходила, я їй маску дала, антисептик, бо вона не годна собі купити. Саме тому певна жінка, державний контроль за цінами – це необхідність. Додає, приборкати апетити торговців варто було б і раніше. Хоча, як кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Її підтримують і хмельничани. Чого ця держава так не зробила зразу, як зробили інші держави? Зразу запровадили регулювання цін на основні продукти. А у нас карантин вже 2 місяці. І ми тільки зараз почали про це думати. Треба було вже давно зробити це. Люди вже гроші не мають. Що саме робитиме влада, аби ціни тримались на відповідному рівні, наразі, щоправда, не зрозуміло. Адже постанова стосується скоріше не контролю за цінами, а спостереження за їхнім зростанням. Наразі підприємців запрошують зареєструвати вартість визначених товарів онлайн. Зробити це можна в додатку «Дія» на сайті Держпродспоживслужби. Еталонна ціна сьогоднішня, піднімати її буде можна. Щоправда, лише після попередження споживачів. Якщо ціна збільшується на 10% і більше за 14 днів до початку застосування розрібної ціни, яка декларується, та також на 15% більше за 30 днів до початку застосування даної роздрібної ціни. Контроль за цінами розпочинатиметься у випадку, якщо не співпало. До прикладу, на сайті молоко по 25, а в магазині по 25-30. Його потрібно купити, зберегти чек і з ним вже звертатись із скаргою до Держпродспоживслужби. Обов'язково споживач має надати нам чек
придбання даного товару, щоб ми могли просто до підприємця вийти з позаплановою перевіркою, перевірити дійсно той факт, чи він продався з завищеною ціною, якщо, наприклад, в реєстрі роздрібних цін задекларована менша ціна. Відповідальність за такі дії для підприємців – це штраф від понад 3 до ледь більше, як 5 тисяч гривень. Утім, вона наступатиме лише у випадку, якщо відомості про ціни в реєстрі є. До слова, відповідальності за відмову внесення даних до дії постановою не передбачено. Фахівці кажуть, ймовірно, її доопрацюють. Адже добровільно підприємці не поспішають, так би мовити, відкривати карти. Наразі в реєстрі від Хмельниччини жодної інформації. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. Понад 2700 випадків інфікування COVID-19 зафіксовано на Буковині. Найбільше хворих саме у Чернівцях. В обласному центрі не вистачає не лише ліжок, а й лікарів. Тож підтримати колег у боротьбі з коронавірусом приїхали медики з Дніпра. Про добровольців та боротьбу із пандемією у матеріалі наших чернівецьких колег з телеканалу ТВА. 5 добровольців – лікарі-інфекціоністи, медсестри та фельдшери – приїхали до Чернівців, аби допомогти колегам боротися з епідемією коронавірусу. Попросили про допомогу наших партнерів, наших друзів з інших міст. І от перша делегація лікарів, які приїхали в відрядження, допомогти нашим медикам десь підстрахувати, десь обмінятися досвідом, приїхали сьогодні з міста Дніпро. Медики-добровольці 2 тижні працюватимуть у першій та третій міських лікарнях Чернівців. Нас приїхало 5 медпрацівників, 2 лікарі-інфекціоністи, 2 медсестри і 1 фельдшер. Настрой бойовий, то есть уже, ну, как бы, и страха особо и не было, и, собственно, и сейчас его нет, то есть уже настроились работать в полном режиме боевой готовности. А в Чернівцях тим часом не вистачає не лише лікарів, а й місць для розміщення хворих, каже Олексій Каспрук. Знайшли можливість розгорнути ще до 20 ліжкомісць, але це вже, ну, повністю на межі і наявного медичного персоналу, і наявних площ в лікарнях міст. У медичних закладах лікують 56 пацієнтів у важкому стані. Більшість з них у реанімаціях. На апаратах штучної вентиляції легень – 6 осіб. В Україні послабили карантинні заходи. Уряд розробив спеціальну схему поетапного виходу із впровадження обмежень. Наразі можна гуляти у парках, займатися шопінгом, наводити красу і навіть посидіти у кафе. Попереду відкриття садочків, відновлення нормального транспортного сполучення і повернення до нехай у масці, але більш-менш таки звичного нам життя. Вихід із карантину усі сприймають по-різному. Як ставляться до нього хмельничани, дізнавались наші журналісти. Відкриття кавових точок, ринків, магазинів, кафе, ресторанів та відновлення нормальної роботи громадського транспорту. Україна починає поступово виходити із карантину. Думки фахівців різняться, хтось каже рано, хтось каже ні. А от що думають із цього приводу хмельничани, ми вирішили запитати у них самих. Пройшло вже приличний кусок часу. И можно, и может быть даже нужно попробовать, а что все-таки из этого получится. Розалія Львівна серед тих хмельничан, хто карантину дотримувався на всі 100%. Жінка розповідає, що донедавна сиділа вдома, відколи гуляти дозволили, почала потихеньку виходити. Послаблення обмежувальних заходів жінка підтримує, не приховує, сподівається воно на краще. Причому плюс бачить навіть у випадку збільшення кількості хворих на ковід. А якщо попробують, ага, перестали придержуватися, і смотри, і стало хуже. Тогда не надо будет заставлять. Сами будут стараться, видишь, было плохо. Давай еще потерпим, станет лучше. Хмельничани кажуть, сподіваються, такий розвиток подій на нас не чекатиме. Адже зізнаються, сидіти вдома важко. Бракує не розваг чи насиченого дозвілля, а свіжого повітря. Свіжого повітря? Так, прогулянок. Саме головне. На вулиці зовсім по-іншому, як вдома. Аби в 4 стіни таки не довелось повертатися всім, хто вже і забув про карантинні обмеження, ось ця пані радить якнайшвидше згадати про такі необхідні засоби індивідуального захисту. Якщо людям дозволили робити якісь пом'якшення, то це не значить, що людина повинна бути безпечною. Дуже важливим сьогодні людям особливо турбуватися про своє здоров'я, щоб далі не поширювався цей коронавірус. Власне, городянку підтримує ось цей пан, хоча й сам без маски, іншим радить все ж таки не відступати від встановлених правил. Лише якщо дотримувати засоби захисту, тоді так.
життя повинно продовжуватися. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. Пляжний сезон ніхто не відмінить. Міністерство охорони здоров'я дозволить цього року купатися. Урядовці провели відповідні консультації з Інститутом епідеміології. Спеціалісти підтвердили, що морська сіль та ультрафіолетові промені знищують збудника коронавірусної хвороби. Пляжі планують відкрити не тільки на морському узбережжі, але й поблизу річок. Навіть незважаючи на те, що в прісній воді збудник має можливість виживати, за наявними даними в науковців, в річках з проточною водою інфікуватись досить складно, це тільки може бути при близькому контакті. З одним впоралися, до іншого почали готуватись. Хмельницькі комунальники розпочали підготовку до нового опалювального сезону. Минулий називають вдалим, запорука тепла у квартирах хмельничан залежить від модернізації систем теплопостачання. Що планується у поточному році – далі у сюжеті. Одні із найнижчих показників в платіжках в Україні та сотні мільйонів гривень на модернізацію котелень та мереж теплопостачання у Хмельницькому підвели риску під минулим опалювальним сезоном. Всі звикли до того, що в місті Хмельницькому у нас, слава Богу, проходить нормальний опальний сезон, ніяких аварійних ситуацій, ніяких відключення будинків. Ну і в цілому можна сказати, що житлово-комунальні підприємства і комунальники справилися, на мій погляд, успішно. Посадовець додає, досягти якості подачі тепла та низьких показників у платіжках хмельничан вдалося завдяки злагодженій роботі сотень працівників. А ще значним фактором економії є те, що Хмельницький залишається єдиним містом в Україні, де будинки забезпечені лічильниками тепла на 100%. За 3 роки тільки тепловикам виділено 265 мільйонів гривень. Це великий кошт. Це дало можливість, в першу чергу, не підвищувати тариф на опалення гарячу воду. Ці тарифи є найнижчими в Україні. Незважаючи на те, що сезон закінчився близько місяця тому, комунальники взялися за нову підготовку. Вже ведеться реконструкція 2 котелень. І, як і кожного року, тепловики планують замінити кілька кілометрів мереж. Мінімум 3 кілометри труб мають замінити на попередньо ізольовані, плюс не менше кілометра піде на західні теплові мережі. І друге, проводиться реконструкція котелень по Кам'янецькій 48 і по Зричанській 2. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.